паводок на Прикарпатті. Після сильних дощів ситуація критична. В Івано-Франківській та Чернівецькій областях оголошений максимальний червоний рівень небезпеки. 70% місячної норми дощів випало за кілька днів. І як наслідок – затоплені десятки населених пунктів, що перевершує масштаби паводку 2008 року. Про це у відеозверненні повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, який терміново вилетів з візитом до Івано-Франківської області. «Довирубувались», – пишуть люди в соціальних мережах. З цієї теми бездумного і жорстокого поводження з довкіллям і наслідків цих бездумних дій ми починаємо розмову із почесним громадянином Сум Анатолієм Єпіфановим. Ну, стихію не можна зупинити. Стихії є два види – то вода і вогонь. Вони вічно борються друг з другом в усіх ділах. Ну, управляти їм не можна тихонечко. А управляти – це не лється в природу. А то это, коли ж Мичурин був, коли хотів соединити там яблуко з чим-то, надо сюди чи таке, що ні яблука вже нормально, немає ні помідора, нічого. Природу трогати не можна. Як вона придумана, так її треба використовувати, підтримувати. Це екологія. То, що відбувається там в Закарпатті і Прикарпатті, це вирубка лісу, сплошна. І тим більше контрабандно йде шурують. Бук шурує весь Європу, одєта в бук, в стільцях і во всіх інших питаннях. І тим більше це незаконно йде це діло. Полоси, коли рубають, приліляються. У нас же манера вирубки – це санітарні норми називається. Подморка санітарних норм ми рубаємо. Ну, якщо планова вирубка, то понятно. Ну, то я віддельно потім скажу. Тому там була сплошна вирубка і передача за кордон. Кордон у них там недалеко. То этот янтар шурують, то лє шурують. Сьогодні це найголовніший контрабандний товар. Тому вони валили всі ці гори, я он, в Прикарпатті в марті місяці був. Так їхав назад, дивились ми це, і бесідували з місцевим жителем. Вони говорили, от це, бачиш, гора здоровенна, пуста, лиса. А там, говорить, лісу було ровно 5-10 років назад. І стоїть ще ліднічок там, бідненький. І от це він отримав. Плюс водичка додається. З гори йдуть ці пливуни, і шурують вони, сносять все на ході, на ходу. Тому ми самі себе довели до цього питання. Не беречь, самий головний продукт – це ліс. Тому що є у нас трава, у нас ліс є, і воздух, і вода. І з ними треба грамотно обращатися. Скоро води у нас пресної не через що буде стане, не пресної, а соленої. А пресна вода – це проблема, і що хлібом – це пресна вода. Тобто, якщо говорити принцип по лісу. Ну, тут вопрос один казав, Прикарпаття, Прикарпаття, у нас Сумська область своя є. Тут Анатолій Єпіфанов пригадує, навіть до 1917 року, ще за часів царської влади, ліси мали трьох господарників. Були ліси державної казни, ліси місцевого поміщика і ліси селянських общин. Сьогодні ж законодавство написане так, що ліс може перебувати тільки у віданні лісгоспів. І в сільрадах посад лісничих не передбачено. Проте Анатолій Єпіфанов наполягає, ліси з комунальної спільної власності мають перейти громадам. Бо цього вимагає і логіка реформи децентралізації, і проблема подальшого економічного стану громад після завершення цієї реформи. Наша область, нас вона дуже багата на ліса і дуже багата на пресні води. У нас скільки проходить речок, крупніше, це речка, Сейм, Псьол, Сула, Ворскла, що там ще? Дісна. Ну, а чуть-чуть там Шостку закладає, ну, теж проходить Чернівську область. А вже не говорять, скільки в нас озер, ставків і все, і все. Ми дуже багаті на пресну воду і багаті на ліса. Так складалося, що ліс і сліц, ясно, що є вирубка санітарна, планова, все інше. Колись він був, складувався із двох лісів. Це ліс державний, який контролюється державою і відповідальним комітетом державним, і планується там, і все-все-все. І колись ліс був, це ліс називався колгоспний, точніше, сільрад. Такий був великий діятель, коли я почну говорити, обов'язково на трасі 5 попадається, ще би місяць з Берманом. У 2000 році вони умні, придумали вопрос агролісу. Ціль агролісу була зроблена, це ж не добре діла реформа. В першу чергу було вирубано посадки, так називають санітарні, а взагалі он на піщане таке стояло дерева, повирубували все підряд. Тому що в Донецьку був прекрасний, прекрасний, большущий завод по деревообробці, який випускав ДСП і ДВП, строїтельні матеріали. Тому шурували туди все, туди йде і хороший ліс, і поганий, і сучки, все там перемелюється в крошку, і, як називається, випускається в цей ліс будівельний. Всі питання. Під цим маркою теж було зроблено
і агролес. Ну, перше, взяти руки і управляти самими. Тобто, це 5 була централізація на рівні області. Це агроліс придумано в Сумській області. Ну, це не державне підприємство. Це комунальне підприємство. А сьогодні, якщо ми віддаємо, ви забрали в людей в 20-му році в сільських радах, верніть назад в громаду. І не лізти, управляти тим, що обласна рада не повинна управляти цим питанням. А вони назначають начальника обласної ради своєї. Тому що це комунальний порядок, комунальний об'єкт назначають депутатами. Ясно, що є адміністрації, там управляють цими вопросами. Позаздавали районні, як називають, не управління. Це теж штати? Штати. Тому їх треба. Які вони там, я не знаю. Вони повинні бути зроблено і передано. Забрали оттуда, верніть назад. І з лісом треба грамотно розібратися і віддати народу собственний ліс. Вони зробили агроліс. І став об'єкт комунальним, обласним. Назначається начальник, назначається, планується вирубки, планується все. І то-то-то-то-то. Тобто обідрали село по повній програмі. Раніше він приходив, дивився. Я пам'ятаю добрі старі времена, що в школі ми садили в лісу дерев'я. Которые вот я ще приїжджаю, вони вже такі вимахали, що дай Бог. Були такі навіть общі заходи, суботники по посадці деревів. І це було дуже, і посадки, все-все-все було. Сьогодні нічого немає, вже не говорю, ні організацій немає молодіжних, ні роботи ніхто не приучає к ним, тобто не роботи, а ідеології, воспитання неньки України. А вже не говорять там якісь там масові мероприятия, щоб безплатно хтось посадив, що зробив. Все це вже дань пішло. Вдань ушло, тому що ми не займаємося молодежю і всім іншим, в тому числі лісом. Лісом ми вміємо займатися, тому що сьогодні ліс – це експорт. Этот. Я колись в Германії подивився такою паличка, яка десь сантиметрів 40 і 4 на 4. Соснова. Вона стоїла 25 і 30 марок. Це у ФРГ. От яка стоїмость лісу, тобто древесина в Європі. А ми маємо таке багатство, особливо Україна. Звісно, ми експортуємо. Може, я ти прав. Но з лісом треба обращатися дуже грамотно і умно. Тому що в мене якийсь був такий Саєнко, лісник великий, з Краснополя. Потім він прийшов в область і працював. Він мене навчив, що таке ліс. І розказував, якщо ти вирубав одне дерево, на його місце ти повинен посадити як мінімум 5-7. І таких саджанців метрових, не вже таких, щоб по три метри були. І щоб вони через 30 років замінили оце дерево, яке зроблено. І тим більше, це треба планувати. Що це нас питається робити, державний ліс ще щось робив в цьому питанні. А от це агроліс – нічого. Це сплошне воровство. Під маркою вирубки всього остального. Проїхати треба ліси, подивитися, що робиться. Засагарашено, зроблено. Що не старі добрі 5 часи, особливо із проблемою газу, люди ж приходять вже на печки, і в селі везде, і ще далі повисить тариф, і в містах зараз вже котельні всі учасних домах роблять на дровах, в ці діла. То ми колись організували і санітарну чистку, і все остальне, і сказали, виходьте люди в ліс, і зберіть сухостої, бурелом, ветки, ліс був вичищений. Під надзором, звісно, лісників, під надзором єгерей вичищений. І люди були себе обезпечили. І найголовніше, що всі звірі, особливо йожики, спасибо сказали. Тому йожик ползе, тут колодка лежить. Поки облізо вже і весна почнеться. Тому во всіх цих питаннях треба було проводити якусь політику. Сьогодні політика, що управляється єдинорічно з області. Це неправильно. Якщо сьогодні держава робить децентралізацію, то повинно зробити і ви децентралізацію. Віддайте громадам назад ліс свій. І хай вони хазяйнують, хай садять, хай роблять, хай відвічають. Там буде контроль, якщо вирубка незаконна буде. Це народна контроль. Люди ходять, дивляться в лісі все. І знають, якщо хто буде красти, або незаконно вирубують, то вони йому голову знімуть. Тому голові. Ну, однак, теж було планове, то воно бути і садитися, і вирубуватися. І заробляють копійку. Чим заробляє? У нас же громади є, крім землі, яку платять лантікундісти за оренду. Бо ж нічого немає. Як він буде виживати? Зі школи, з садиком,
лікарню чи фельдшерським пунктом. Чим? Його нема производства. Не будеш держава рано чи поздно платити, децентралізацію зроблять, реформу зараз адміністративно зроблять і приведуть зарабатую сам. Тобто дуже производство. А якщо буде в мене ліс, тим ж коровенцям моїх, там такий ліс стоїть, так поставиться пілорама, поставиться деревообробка, будуть делати, продавати на своєму ринку, і нам може на експорт, але під контролем народним. От це потрібно вирішити. Тому повинно бути сміле рішення області, в першу чергу депутатів і обласної ради. І тоді примір покажіть. Перший ви об'єднили, щось залишилося, ще живе. Віддайте його назад, хай його встановлюють громади наші, ті, які створилися. Це буде підспор'я, це буде контроль і це буде ліс. Я вам обговорив з трьома чи чотирма громадами, позвонив. Кажу, у вас точка зору. Вони руками хлопали. Тільки вони бояться сказати це. Тому нічого страшного, повинна виходити ініціатива зверху. Давайте на децентралізацію, давайте ще й допомагайте своїм вопросам. Не нужен агроліс. Він не в цьому. І державний є державний. Верніть назад те, що забрали. Це та ж сама колективізація. Забрали в одну кучу. Ну, а захочуть громади лісника держати, потім ще... А чого вони не захочуть держати лісника? Захочуть. Брежнєв колись задали вопрос. Чому саме низька зарплата в лісі? І лісникам, і гирям, і всім остальним. Він каже, а зачем їм зарплата? Ну, їх все під ногами. Риби під ногами, ягод під ногами, ліс під ногами. Хто би знає, що він вкраде один дерево чи не вкраде. Це раз. І саме головне, медведі ходять, і зайці бігають, і все. Він сам себе обезпечить. Це шутка і час правди. В лісі, якщо хазяйнувати ним, і лісника продержать, і ще когось продержать, і все остальне. А буде деревопроводка, я сказав, це буде робити на громаду. Якщо є крупний лісок в цій громаді. Тому я вважаю, і чому я виступаю, прислушається. Ні, я думаю, що ті громади вийдуть і повинні забрати своє. Я не призиваю к цьому просто. Але воно має бути справедливо зроблено і з центру, з області вже передано на громаду лісу. Я часто їжджу там піщану, і виходить 4-5 у них фура машин з колодками. Ну, я тормознув. Кажу, ну покажи документи, куди везеш. Я би побачив, як тікав водитель і з боку другий. Документу нема. Куди він везе, незвісно. Дали команду везти. Ну він припугався, машина то крутає. І хлопці з мордовороти повиходили ззаді. Ну, мають бандити якісь. Не в цьому питання. Тому сьогодні під маркою лісної вирубки сьогодні лупиться ліс. А ліс треба беречь і садити, встановлювати, робити і контролювати. Це другий експортний продукт. Наша область, я говорю ще раз, на нефті може процвітнути, на землі і на лісі. Тільки грамотно можна управлятися ці процеси. Менше вирувати, більше казну давай. В тому ж контексті численних екологічних проблем, вирішення яких потребує Україна, говоримо про сміттєвий конкурс, який у червні відбувся в Сумах, про питання організованого збору і сортування твердих побутових відходів і особливо про сміттєзвалища. В Україні існує майже 7 тисяч звалищ для сміття, які також називають полігонами, загальною площею 10 тисяч гектарів. Сюди щороку завозять близько 10-12 мільйонів тонн відходів, адже в нашій країні 95% побутового сміття потрапляє саме на звалище. І лише вкрай незначна частка переробляється на щось корисне. Окрім цих легальних, себто дозволених законами і впорядкованих згідно прийнятих норм звалищ, існують десятки тисяч нелегальних, менших за обсягами. Хоч їх регулярно ліквідовують, вони так само регулярно виникають знову. Чому ж в Україні не будують сучасні сміттєпереробні заводи, як це скрізь по Європі? Це тема, над якою Анатолій Єпіфанов працював особисто, з метою завести на Сумщину подібний інвестиційний проєкт. На Україні немає ні одного сміттєвого заводу за нашу незалежну Україну 30 років. Ніхто ним не хоче займатися предметно зараз. Хоч удовольствие... Сміттєвого заводу воно непросте. 300 тисяч кубов, ми маємо об'єм сміття в місті Суми, Сумський район, Краснопольський і, ми вважали, Тростянецький, ближайший. Так от, це, якщо зробити мусорні заводи, вони різні є. Починають з Ізраїля, кінчають чехами, словаками, канадцями. Тут не роботимо питання ці. Так от, це об'єм десь... У доларах 30-35 мільйонів. Окупаємо всього 2,5-3 роки. Він окупає за 3,5 роки. А потім йде прибиль чистіша. Тобто, якщо 3 роки, то прибиль
ділимо на 3 роки, ну давайте, щоб хорошо ділити, на 5 років, це виходить 6 мільйонів прибилі в рік доларів. Буде. По що буде? Це виход. Бензин, електроенергія, і солярка, там різні направлення є. Є от переробки метал, пластмаса, все перерабатывается, вообще все переработано, плюс те, что перекручено, это минудобрение даже идет, и то-то. То есть это все реализовывается на стороны, и получается окупаемость объекта. Так вот, задача в чем? Надо с этим предметно заниматься. Это первое. Второй вопрос. Инвестор, который приходит, должен верить с тем, кем он разговаривает. У нас активности нема. Я немножко и местного голову, він називається, я не хочу сказати, що називається, підталкував і підталкував. Ми займалися вже 2 рази. У нас Ізраїль не вийшло. В зв'язі, це було на етапі часу, коли почалися от це наші конфлікти на Донецькому, Луганському. Вони побоялися приносити сюди гроші. Займалися ми ще з арабами, ну там теж проблеми свої, в арабів там воєнний конфлікт у нас обов'язково. І головний вопрос – Канади. В Канаді вже було вирішено питання, і сьогодні наш представник там місний там сидить, ну, підіг, поки йде пандемія ця, грип цей, тому вони ніхто не працює, і, між прочим, там такі штрафи, попробуй на вулицю вийти. Це в нас ходять, як попало, і ніхто нічого не робить. Я розумію, і ще неізвісно, чим воно кончиться. Ну, тут друге питання, кожному своє. Тому є вопроси. Я знаю, що місто займалося там з чехами, що конкретно не знаю. Ну, в ближайше время, мабуть, во вторник ми зустрінемося з мером, ще серйозним чоловіком одним, розглянемо ще один варіант. Тут, отут, в Сумах. Теж є предложення. Но, я говорю, ще раз говорю, ніхто не хоче займатися серйозним мусором. Мусор – це серйозно закритий бізнес. Тому що, от бачите, що в нас війна, хтось тендер виграв, чи Мусон програв, той зніма, той бере, той тіка, той нагружа, все пригружено, все. Наверное, щось не начали, не поділили. Чи вони між собою, чи треті не поділились. З третім не поділились. Ну, то другий вопрос, це догадки. Не то одно. Троє там полігон, наприклад, земля. Ми граємо землю. Другий вопрос, туди виділяються бюджетні гроші. І тут збирають вони з людей. Вивозять. А там бюджетні гроші на похорони мусора. Для чого їх вложити? Можете бюджетні гроші зібрати, і часть некоторі дають, говорять, 80-90% наші, 10%. Та що 10%? Кредит взяти через це діло під бюджет, і питання нема. І 10-20%. І в це діло і окупляться вони в течение 5 років. На 5 років кредит візьми. Окупляться по повній програмі. 2 рази більше буде. Все можна робити, якщо хотіть. Тому задача заставляє людей, які зображають в цьому ділі, заставити тих людей, які повинні це робити. І я думаю, мусорний завод в Сумах буде. Якщо активно буде, всі в кучі працювати. Я не хочу сказати, Лисенко ізявляє желання. Таке. Ну, йому треба немножко активніший, побольше. І менше слухати своїх бойових помічників. Тому що він дуже самостоятельно приймати рішення. А якщо йому буде кожен шепотувати вуха, то він ніколи не стане генералом. Тому треба питатися, поки час є, тягнутися до цього питання.